как бы вы готовили Зеленского к такому саммиту? Ну, по-перше, він повинен знати матеріальну частину. Те, що я чую, він її не тільки не знає, він її, в принципі, не розуміє з точки зору змісту. Бо те, що говорить Сивоха, те, що говорить Арахамія, я прекрасно усвідомлюю, що там є проблема. Він не пройшов генезис, він не знає, як це робилося, а звідси він не пережив цю трагедію особисто. Він через себе не пропустив цю трагедію. Він не війну? Так. У нього не стоять за цими словами сотні і тисячі жертв. Він хоче миру. Війна завершується поразкою або перемогою. Поки що в нової команди нинішньої я не бачу цього розуміння. У них є слово «завершення війни» і «настання миру». Завершення війни без поразки і перемоги – це вічна війна. Це війна без кінця. Це треба зрозуміти. І тоді ти миттєво міняєш внутрішньо лінію розмежування на лінію фронту. Всі ці розмови про внутрішній конфлікт, на розуміння того, що це війна між Росією і Україною, ти чітко усвідомлюєш, що там є сепаратисти, там є колаборанти, там є зрадники, там є кримінальні злочинці, там є приватна армія, там є регулярні війська противника і так далі. Тобто ти все абсолютно чітко розставляєш на полочки. Якщо ти не усвідомлюєш це як особисту трагедію, ти починаєш фантазувати, додумувати, і тут ворог і противник тебе просто за рахунок цієї словесної гри, ну як менше це робить ідіотом. А потім він тебе заганяє в угол і починає диктувати тобі відповідні умови. Добре, якщо в кінці цієї трагедії ти скажеш, що я під примусом мусів це підтримати, тому я не визнаю це ні підпис, ні цієї угоди. Ну якщо ти навіть цього не знаєш, а так говорить міжнародне право, і без усвідомлення цього чиркаєш, який там підпис, розумієте, чому в Мінську не поставлено підпис навіть Порошенком? Порошенко, який добре розумів, мав досвід, то він усвідомлював, що там є 42 мільйони, там є парламент, які останню шкіру знімуть за оці підписи, тому ні під чим не підписалися. Те, що зараз я чую, ну це як мінімум не фаховість, а розуміючи, що там присутні такі люди, як Єрмак, я розумію, що це така спецоперація, яка розроблена ФСБ, яка реалізується і по відношенню до самого Зеленського, і по відношенню до України як держави. А какая цель, что Кремль хотел бы сделать с Зеленским, вот как с президентом Украины? Ну, йому не просто потрібен Лукашенко номер 2. Він, в принципі, Кремль, в принципі, не допускає існування держави Україна. Да ему Лукашенко не нужен очень сейчас, мне кажется, уже. Йому треба, щоб тут виник конфлікт. І тому дайте фразу, яку сказав міністр закордонних справ Німеччини Маас. Путін має декілька обіцянок, які він хоче виконати. Я взагалі уявляю собі, якби міністр закордонних справ України поїхав в Німеччину і сказав, що ви тут ведете переговори, і там секретар Ради безпеки чи президент Трамп має до вас обіцянки, він їх може виконати. От я побачив би, якби це було сприйнято німцями. Взагалі, мене дуже турбує ця лексика, риторика, яка з'явилася в постперіоді, от після обрання Зеленського президентом. Тому що за словами завжди стоїть зміст. І коли я чую від міністра закордонних справ уже після формули Штайнмаєра подібні речі, тобто міністр закордонних справ Німеччини знає те, про що не знають люди, які в матеріалі і розуміють предмет питання. А на що тоді можна поміняти? Що це за обіцянки? Від тарифів на газ до речей, які були зачитані авторства Борислава Берези.